Друзі, вітаю, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Китай постачає до Росії дрони, гелікоптери, оптичні приціли та критичні для оборонної промисловості матеріали, встановили журналісти, розслідуючи з британського видання «Телеграф». Попри заяву Пекіну про нейтралітет, він різко збільшив продаж так званих товарів подвійного призначення. Номінально вони надходять нібито для цивільних потреб, однак насправді їх купують підприємства російського військово-промислового комплексу. Зокрема, в такий спосіб з Китаю до Росії надійшли тисячі дронів під виглядом іграшок та оптичні приціли і прилади нічного бачення, нібито для мислиців. Через посередників російська Нацгвардія придбала 6 гелікоптерів, а оборонна промисловість – титанові сплави вартістю 18 мільйонів доларів. Ці дії Китаю підривають санкційні зусилля міжнародної спільноти, таке твердять журналісти «Телеграф». Розбиратися у причинах ось такої співпраці будемо сьогодні з Ігорем Поповим, політологом. Вітаємо, пане Ігорю, дякую, що завітали. Моє вітання. І Богдан Долін, це експерт з питань авіації, вже долучився до нашої розмови. Повернемося до вас трошки згодом. Вітаємо, дякую, що ви сьогодні з нами. Пане Ігорю, отже, перше питання, звісно, яке я вже озвучив. Мета, основна мета, навіщо Китаю ось ця співпраця в такій галузі із Російською Федерацією? Повинні оцінювати стратегічні завдання Китаю. І весь світ розподілений не лише за Україну проти України. Світ складніший. Китай грає абсолютно свою гру. І для Китаю важливо не допустити розгрому Російської Федерації. Тому що це не тому, що Китаю подобається Росія, чи тому, що якісь є сентименти, а тому, що це буде перемога колективного Заходу. Це буде перемога західної цивілізації, західної зброї, західної ідеології. І Китай цього не може допустити. І тому мета Китаю – це нічия. Тому що виграти Росія вже не може, це розуміє навіть Китай. Росія могла обіцяти китайцям так само, як і своїм глядачам, Київ за 3 дні, але не виконала цих зобов'язань. А тривала війна Китаю вже на сьогодні не є вигідно. І тому, щоб не дозволити розгромити Росію, Китай буде їй трохи допомагати. Трохи дипломатично, трохи технологіями, трохи товарами подвійного призначення, але не більше того. Китай одразу ж виступив тут з спростуванням. Офіційний речник вийшов там через кілька годин буквально, каже, ні, ми летальну зброю не поставляємо, не будемо поставляти, ми це обіцяємо і гарантуємо. Тобто для Китаю це чутливий момент. Він також не хоче, щоб його звинувачували, що він бере участь на стороні агресора в цій війні. А ви сказали, що перемога Росії неможлива, поразка Росії повна, дозволити Китай не може, але й затягувати невигідно. Чому? Страждає вся світова економіка. В Китаї в самого є ряд економічних проблем, зростання вповільнилось, і зараз зростання ВВП Китаю менше, ніж середня облікова ставка по світу. А Федеральна резервна система почала піднімати ставку, китайці також були змушені підняти. Тобто у них насправді пішла стагнація економіки. Якщо вони це не зупинять, не перезапустять економіку, для них це економічна криза, і це може привести навіть до гарячої війни. І тому з повільнення світової економіки багато в чому зумовлено війною Росії проти України. І тому Китай, як один із драйверів світової економіки, він зацікавлений, щоб повернутися до торгівлі з усіма, але щоб Китай мав свої прибутки. Скільки так може ще протриматись Китай, умовно кажучи? Рік, два, три? Насправді часу не так багато. І тому, якщо світове падіння і падіння китайської економіки буде продовжуватися, то втягування Китаю в гарячу війну може бути невідворотним. Один з західних вчених назвав це пасткою Фукідіда. Тобто це коли Афіни розвивалися швидше, ніж Спарту, нас доганяли Спарту, і Фукідід писав, що війна між ними є неминучою. Так само деякі американські оглядачі та із інших країн пишуть, що війна Сполучених Штатів Китаю може стати неминучою. Але Китай на сьогодні не готовий до війни. Давайте про це детальніше от якраз поговоримо, про ймовірну війну між глобальним Заходом та Сходом. Я насправді хотіла повернутися до того, яке саме озброєння постачає Росія і Китай, які саме деталі, де вони використовуються. Пане Богдане, отже, Китай постачає до Росії дрони, гелікоптери, оптичні приціли, критичні для оборонної промисловості матеріали. Про це говорить видання «Телеграф», його журналісти-розслідувачі. З того, що вам відомо, з того, що ви знаєте, де насправді, які компоненти наразі постачаються з Піднебесної і активно використовуються у війні Росії проти України? І які види озброєння?
Да, якщо говорити про так зване постачання критичних компонентів та технологій до Російської Федерації, то в принципі нещодавно вийшов свіжий звіт KSIA Institute, який говорить про те, що майже 50% всіх чіпів, датчиків та інших мікроелектронних засобів постачаються до Російської Федерації або через Китай, або через Гонконг. Решта країн вони мають меншу частку, але при цьому, в принципі, це критичні ті компоненти, які використовуються в виробництві крилатих ракет, балістичних ракет. Частина цих компонентів використовується на гелікоптерах К-52. Крім того, якщо говорити про постачання цих засобів, вони використовуються в системах протиповітряної оборони, таких як «Панцир-С». Ось, і, звісно, фактично без цих компонентів неможливо ремонтувати або підтримувати життєздатність таких систем різних засобів радіоелектронної боротьби, російської системи глобальної навігації ГЛОНАСС, яка, до речі, є важливим компонентом для побудови і проведення по маршруту російських крилатих та балістичних ракет, в тому числі для роботи їх авіації і гелікоптерів, і літаків. А щодо мети Китаю, так, от ми говоримо про політичні мотиви, ймовірні. А якщо говорити про військові, це може бути там випробовування певних схем постачання на майбутнє. Це може бути випробовування китайської, наприклад, техніки, зокрема у війні Росії проти України, для того, щоб подивитися, як це вона покаже. Або, наприклад, розрахунок на допомогу Росії у майбутніх війнах, до яких готується Китайська Народна Республіка. А якщо говорити про можливість розрахунку на Росію, то тут не доводиться, тому що якщо будуть якісь майбутні війни саме на Сході, і з Росії на той момент не буде знято санкцій на постачання західних високотехнологічного обладнання чіпів тощо, то в принципі допомогти Китаю обійти ці заборони буде з допомогою Росії, ну, мало ймовірно. Ось. З іншої сторони, якщо говорити саме про мету, то тут абсолютно було правильно раніше сказано, що це спосіб підтримки загалом Росії і її режиму існуючого. І друга важлива складова, звісно, це можливість заробити величезні кошти. Тому що ми бачимо, що багато країн, до речі, не тільки Китай, шукають можливості, яким чином можна підняти свою економіку. Ось, і це стосується, наприклад, і Грузії, яка намагається побудувати зараз хаб для того, щоб спростити росіянам виліт з Російської Федерації. І Туреччина, яка продовжує так само пропонувати можливості перельотів з Росії до Європи, використовуючи хаби в Стамбулі. І інші країни, які активно шукають своє місце і фактично намагаються заробити на власних інтересах за рахунок існуючих санкцій. Якщо говорити про те, як трансформувалися взагалі стосунки між Китаєм та Росією під час повномасштабного вторгнення, пане Ігорю, ну, багато аналітиків, зокрема західних провідних світових ЗМІ, пишуть про те, що певної еволюції ці стосунки пройшли, і якщо колись Китай робив більшу ставку на перемогу Росії у цій війні, ймовірно, і розглядав Росію як ймовірного союзника у протистоянні між Сходом та там глобальним Заходом, то зараз ці стосунки вони вже стають більш прохолодними. Чи спостерігали ви таку динаміку? Дійсно, незважаючи на те, що офіційно оголошена вічна дружба і стратегічне партнерство, насправді Росія постійно звертається до Китаю із проханнями про більш серйозну допомогу. Але Китай надає цю допомогу дуже обмежено і більше того наживається на російських проблемах, які росіяни отримали через санкції, через початок агресивної війни. І тому будь-які стосунки Китай будує виключно на основі своєї вигоди і на основі того, щоб не зайти в якусь зону ризику. Більше того, мабуть, в інтересах Китаю була б зміна і російської ідеології, і російських лідерів. І Китай, як саме, вміючи планувати вдовго, це не означає, що Китай буде організовувати переворот чи заколот в Росії, але Китай уважно слідкує за ситуацією і зустрічається з будь-якими можливими наступниками. Саме тому і Мішустіна вони запрошували з офіційним візитом, приймали його дуже на високому рівні. Останні два місяці Китай відвідали і Валентина Матвієнко, і багато галузевих керівників. З усіма ведуться переговори, і Китай приглядається, як би виглядала нова російська влада. Ну, є ідеологічний мотив. Для Китаю важливо, щоб ідеологія нової російської влади була більш ліва, хоча б соціалістична. Китай все-таки просуває свою ідеологію по всьому світу, а нинішня російська влада – це
компрадори-імперіалісти, які крадуть свого народу і ховають десь за кордоном кошти. Тобто ідеологічно вони не можуть бути зрозумілими союзниками для китайських керівників. І тому Китай волів би, щоб комуністична партія Росії десь набрала популярності і стала партнером новій коаліції. Це одне з таких архітектурних елементів тієї Росії, яка може бути цікава Китаю в майбутньому? Ну, взагалі, Китай хотів би, щоб вся Євразія, як мінімум, сповідувала схожу соціалістичну ідеологію. Саме тому в Китаї є свої стосунки із соціалістами, соціал-демократами по всій Європі. І він хотів би мати цю дугу, і щоб ця ідеологія підтримувала інфраструктурні проекти Китаю. В Україні, до речі, китайцям всім важче, у нас декомунізація повна, у нас немає ні те, що комуністичних, навіть соціалістичних партій. І тому наша риторика їх, звичайно, трохи ображає. Але ми розумно з ними про це не говоримо. Про те, до речі, як трансформувалися відносини між нашими країнами, між Китаєм та Україною, особливо за час повномасштабного вторгнення, на тлі того, що співпраця з Росією посилилася в певних моментах, чого зараз прагне офіційний Пекін? Чого він просить зараз від Києва? Чого він домагається? У нас нарешті з'явився посол, по-перше. По-перше, та, якого не було, та тривалий час, він нарешті у нас з'явився. От як наші відносини трансформуються? У що? Китай висловлює зацікавленість в українській економіці, в інфраструктурних проєктах. Китай анонсує зацікавленість і готовність брати участь в проєктах відбудови України. В IT-компоненті, в приватизації землі, тому що для Китаю ринок землі досить важливий. І тут Україні треба визначатися, де вона зможе співпрацювати, де ні. І тут Україна дуже правильно комунікує з Європейським Союзом. Ми рухаємося до ЄС. ЄС зараз тільки розробляє свої політики, де будуть певні обмеження. Скажімо, якісь стратегічні IT-технології китайські компанії не допускаються. Окей, ми будемо так само, як наш партнер Євросоюзу, поступати. Але що стосується торгівлі побутовими товарами чи сировинними товарами, у нас головний товар експорту до Китаю була залізна руда. Це, звичайно, буде відновлено після війни. І тому все залежить, звичайно, від політики. І тут якраз політика президента Зеленського до Китаю, вона є такою дуже зваженою і базується виключно на національних інтересах України. Навіть якщо нас хтось щось просить, ми все це розглядаємо через національні інтереси. І, мабуть, мета наша – забезпечити статус Китаю такий, як є зараз. Щоб він не почав поставляти летальну зброю до Росії. Ми хотіли би більше, ми хотіли би, щоб Китай приєднався до економічних санкцій, але ми розуміємо, що це дуже маловірогідно. І тому, якщо ввічлива і зважена політика до китайського мирного плану, до візитів Лі Хуея, спеціального представника, до виступів Китаю в Саудівській Аравії, Україна завжди підкреслює, що вона дуже з повагою ставиться до цього, але в той же час просуває свою формулу миру на всіх переговорах з китайськими делегаціями. І тому, допоки цей баланс буде зберігатися, у нас є всі реальні шанси, що політика Китаю залишиться хоча б відносно нейтральною, без прямої підтримки Росії. От про інтереси Китаю в Україні поговоримо далі з Русланом Осипенком, виконавчим директором Китайської торгової асоціації. Пане Руслане, вітаємо. Вітаю. Колишній виконавчий директор. Добре, ми обов'язково зважимо на це. Так, як ми поговорили тільки про інтереси Китаю в Росії, і от хотілося б, звісно, для наших глядачів більше пояснити, а що ми можемо запропонувати, наприклад, Китаю, для того, щоб зменшити ось цю перевагу у позитивному ставленні, наприклад, до Російської Федерації з боку Китайської Народної Республіки? Ну, на жаль, ми мало чого можемо запропонувати Китаю, ми вже все віддали. Справа в тому, що технології всі військові Китай брав в Україні, тому що вони дешевші. Росія їх дорожче продавала, а ми мали технології радянські, як Росія, так і Україна. От Україна задешево там віддала від зубрів там технології до багато чого. Все віддала і тепер пропонувати нам нема чого. Навіть технології будівництва авіаносців ми віддали там під дискотеку, наче там забирали, але потім зробили авіаносець. Тому і в торгівлі взаємній, наша торгівля в експорті, наш експорт в імпорті Китаю 0,96%. Тобто похибка фактично, 1%. Якщо Китай перестане торгувати з нами, він нічого взагалі не втратить. А якщо ми втратимо китайський ринок, то ми втратимо десь 5-6 мільярдів доларів прибутків у бюджет.
Саме через це ми, скажімо так, доволі стримано реагуємо ось на таку навіть воєнну допомогу, можливо, навіть не летальною зброєю, утім, на воєнну допомогу з боку Китаю Російській Федерації. Ну, тут факторів багато. По-перше, світ став біполярний, і Китай очолив табір оцих персоналістських режимів авторитарних. Він проводить свою політику, вибудовує паралельну систему міжнародних стосунків. І тому ми просто не в тій ваговій категорії, щоб щось завдавати Китаю. Ну, якісь речі. Китай, він протистоїть Сполученим Штатам Америки. І українсько-російська війна – це всього, як можна сказати, одна клітина на шахівниці великого протистояння глобального. Тому ми регіональні, ну, якщо казати такими категоріями, ми регіональна держава, вони глобальна держава, скажімо так, в різних категоріях. Пане Руслане, а можна вашу думку почути щодо візиту міністра оборони Китайської Народної Республіки, який перебуває, до речі, під санкціями Сполучених Штатів, про його візит до Москви, до Мінська? Взагалі, про що цей візит? І про що він говорить цивілізованому світові? Ну, по-перше, цей візит відбувся для... Це така човникова чи дипломатія маятника Китаю. З одного боку, Лі Хуей поїхав у Джиду, і там перелякались трошки в Москві, що це означає, що Китай начебто відходить від підтримки Москви. Насправді ні. Це така традиційна дипломатія східна Китаю. Він буде зиски мати і з діалогу з світовою спільнотою, з прогресивною, і буде підтримувати Росію, щоб та збирала для нього дивіденди, якісь там зменшуючи потенціал Заходу, як вважає Китай, ну, продовжуючи цю війну. Тому оцей візит міністра оборони, він балансував візит спеціального представника, який в Джиду їздив. Це перший момент. Другий момент, чого він з'явився в Білорусі. Ну, Китай чітко дає зрозуміти Москві два моменти. Перший момент, що Москва все-таки молодший партнер Китаю, а друге те, що Білорусь знаходиться під парасолькою безпекової Китаю. Це другий випадок, коли ця демонстрація така явна проводиться для Кремля. Перше, це коли робився державний візит, коли Лукашенко їздив у Китай і його приймали як на державному рівні. З державним візитом зустрічали там, ну, тобто всі почесті там згідно протоколу були віддані як окремо, як керівнику окремої держави. І зараз під час візиту до Москви окремо в порядку денному цього візиту було відвідування Білорусі. Плюс до того, Китай налагоджує військово-технологічне співробітництво з Білоруссю, тому що це така опорна точка для Китаю у Центральній Східній Європі. Китай ще планує використати Білорусь у своїх планах, тому що туди вкладено дуже багато коштів і в приватний сектор, і в військовий сектор, взагалі взаємодію з Білорусю. Зараз до теми Китаю ми ще повернемося. От, пане Богдане, хотілося б ваші спостереження, ну, окрім Китаю, на співпрацю у військовій сфері, з ким ще може доробити ставки Росія. Побачили, як пройшов форум «Росія-Армія-2023», так? Пам'ятаємо всі ці розробки на кшталт штучного інтелекту Альоша, на кшталт надувного храму Міноборони, який за 10 хвилин можна розгорнути, надути, мовляв, і звернути. І от показували, насправді, зокрема, польовий цей храм представникам з делегації Пакистану. Не знаю, навіщо Пакистану потрібні православні надувні храми. Утім, от якщо аналізувати те, хто приїхав і хто досі їздить оце на такі сейшини напіввійськові, так, і виставки військові до Російської Федерації, це ж теж може бути показово про те, на кого тепер військово-промисловий комплекс Російської Федерації робить ставку і кого хоче залучати до співпраці у воєнній сфері. Да, ми бачимо досить високу популярність саме участі країн переважно Азії, Близького Сходу і Африки із двох важливих складових. Перше, це або економічна співпраця, це ті країни, які мають досить глибокі економічні зв'язки з Російською Федерацією, в першу чергу саме через можливість закупівлі в Росії озброєння або, наприклад, закупівлі аграрної продукції. Це ті ринки, в яких Україна була менше представлена. Друга важлива складова, якщо ми говоримо про країни Близького Сходу, Азії, то це якраз можливість саме будувати з Росією таким чином
політичні відносини, щоб ці країни ставали умовними тихими гаванями для крадених російських коштів. Тому що ми бачимо перші країни, куди росіяни почали тікати, які мають кошти, це були якраз переважно країни Близького Сходу. Щодо Азії, то тут, звісно, і в обличчі Китаю Росія з собою все ще продовжує представляти країну, які є деякі радянські технології, які все ще є цікавими Китаю, хоча вже цих технологій залишається дуже мало, і в основному більше країни Близького Сходу в цьому напрямку співпрацюють. Ми бачимо дуже яскраво цю картину з Іраном, коли Російська Федерація для них, в принципі, в першу чергу є саме джерелом технологій в умовах санкцій, яких дана країна існує. Пане Ігорю, я повернуся до цього візиту китайського міністра оборони Лі Шанфу, як до Москви, так і до Мінська. Ми розуміємо, що кожен візит подібний на такому рівні когось із китайських представників, представників влади, він все ж таки про щось. Він посилає певні сигнали противнику, він про різне. Але чи на цій зустрічі йшлося, можливо, про якісь ґрунтовні аспекти, про, можливо, про оборонні моменти, можливо, про те, як слід, не знаю, там домовлятися, можливо. Про що могли говорити під час цих зустрічей? Дійсно, можемо лише гадати, тому що зустрічі були закриті, але у Китаю дійсно є свій план, і не всі пункти цього плану подобаються Російській Федерації. Скажімо, Китай, план по українській війні, я маю на увазі. Скажімо, Китай завжди підкреслює повагу до принципу суверенітету, територіальної цілісності України. Для Китаю це важливо, тому що весь світ, майже всі країни підтримують те, що Тайвань – це частина Великого Китаю, політику одного Китаю, так само, як і Сполучені Штати, і Україна. І тому визнати, що якась країна може забрати шматок іншої країни, Китай нікому не дозволить. Росії це не подобається. І тому дискусії можуть бути і глобально політичні, по тому, як закінчувати ці війну, можуть бути, звичайно, і більш тактичного рівня, на якій лінії все це буде зупинятися, які будуть безпекові гарантії з обох сторін. Тому що Росія також вимагає для себе певних безпекових гарантій. Може бути, оскільки це міністр оборони, розмова про те, як показала себе російська зброя на полі бою в Україні, і як ці технології, тактичні прийоми можуть бути використані Китаєм. Тому що на союзництво російської армії Китай вже не розраховує зовсім. Він показав, що ця армія виступила не дуже вдало в війні проти України, вона втратила все, що можна, і тому зраховувати на військово-технічну допомогу чи пряму участь збройних сил в війні на Тихоокеанському районі бойових дій Китай не може. Але подивитися, як зброя застосовується тут і як ця зброя протидіє західній зброї для Китаю, звичайно, ця інформація є виключно важливою. Це такий своєрідний полігон, да, на якому вони можуть відтренувати і побачити, як зброя... Не секрет, що на збройних виставках зараз стала нормальною фраза «tested in Ukraine». Тому це стосується зброї, яка застосовується з обох сторін. Пане Руслане, розуміємо, що в будь-якому разі Україні варто замислюватися над тим, як розвивати свої стосунки із Китаєм навіть після завершення цієї війни. І розуміємо, що до повномасштабного вторгнення, зокрема, приділялося недостатньо уваги як глобальному півдню, так і Китаю, зокрема. І на вашу думку, наскільки нині ми рухаємося в правильному напрямку і де варто було б активізувати цю співпрацю, хоча б спробувати для того, щоб у майбутньому таких от помилок щодо тепер недостатнього консенсусу щодо, наприклад, підтримки України уникнути? Ну, засідання в Джиді якраз продемонструвало, що Сполучені Штати швидко надолужують те, що вони програли, те, що вони втратили час і дали можливість фору Китаю активно мирно підніматися, скажімо так, на в чотирьох важливих регіонах, де Китай прописав стратегію, що він має домінувати там. І він вже досяг результатів. І подивіться, в Центральній Азії, в Південно-Східній, на Близькому Сході, в Африці, і вже дотягнувся там майже до Латинської Америки. От. Але розуміючи те, що Китай активно працює і втягує нових фоловерів в свою політику, Велика Сімка у Японії прийняла рішення створити фонд
на 600 мільярдів доларів для того, щоб допомагати країнам глобального півдня зменшити залежність від Китаю. І ці речі, там стратегічно прописаний план, як все це буде відбуватися. Плюс до того, змінилися стратегії Європейського Союзу, 29 червня ЄС там модифікував свою стратегію, яка спрямована на диверсифікацію стосунків з Китаєм і дерізким зменшення ризиків монопольних стосунків з Китаєм. У Сполучених Штатів стратегія давно вже змінилася, от вони її реалізовують. Тому фактично оця зустріч в Джиді, вона продемонструвала, що Китай не хотів там бути присутнім, але через те, що вдалося залучити країни глобального півдня, які є фоловерами Китаю, Китай змушений був туди їхати і посилати свого представника. Це говорить, що ним керують, в якомусь ступені він програв цю гонку за союзників. І зараз така гонка продовжується, як я бачу, от можна сказати, по зустрічі Байдена з представниками Японії і Південної Кореї, коли вони зміцнили союз, домовилися фактично у підбрюші там геополітичному Китаю створити такий конгломерат. Тобто зараз іде боротьба на рівні союзів, перетягування союзників у табори між Сполученими Штатами і Китаєм. Дякуємо за те, що пояснили. Руслан Осипенко, колишній виконавчий директор Китайської торгової асоціації, долучався до нашого ефіру. Пане Богдане, знову ж таки, повертаючись до воєнної теми, бачимо, наскільки взагалі трансформується певним чином внутрішній військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Нещодавно повідомили про те, що Росія вже використовує проти України безпілотники власного виробництва. До того експортувати їх доводилось, імпортувати, точніше, їх доводилося з того ж самого Ірану. Там потім якимсь чином повідомлялося, що допомогли іранці збудувати, зокрема, завод з виготовлення БПЛА в Туркменістані. Наскільки, треба тверезо ж оцінювати взагалі противника, так? І наскільки дійсно швидко росіяни намагаються перелаштувати свій військовий ПК для того, щоб налагодити виробництво необхідних для них, там, наприклад, тих самих безпілотників, боєприпасів? І чи встигаємо за цим темпом ми? Бо, я розумію, що завжди приємно чути, що в Росії завершується, там, все завершується, а втім ми бачимо, що прогнозують і дуже важку осінь. Бачимо, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації продовжує мобілізуватися. Фактично, з кінця минулого, початку цього року цей процес став дещо активніший. Якщо до цього вони ще розраховували якесь швидке вирішення протягом війни, ось вони розуміють, що війна починає затягуватися, економіка і військовий комплекс починає мобілізуватися. Разом з тим, ми бачимо, що поки що ті темпи заявлені по виробництву навіть цих самих локалізованих шахідів, вони у них поки що відстають суттєво від тих планів, які оголошувалися, тому що мова йшла, що тільки до кінця 2023 року вони планували вже декілька сотень одиниць цих безпілотників камікадзе виготовити протягом наступного року, мова йшла про декілька тисяч. На сьогоднішній день виявлено лише декілька одиниць даних безпілотників, і принаймні по тим даним, що було саме по розібраним цим безпілотникам, є інформація, що вони значно нижчої якості, ніж іранські дрони. Це стосується і як якості матеріалів, яким чином вони виготовлені, так і якості внутрішньої начинки. Але, звісно, не варто думати, що цей процес якось швидко зупиниться. Тобто вони будуть намагатися надалі нарощувати виробництво цих дронів. І, в принципі, важливим для України є поява засобів дальнього ураження, звісно, в першу чергу українських засобів дальнього ураження, для того, щоб можна було знищувати такі військові об'єкти, які на сьогоднішній день знаходяться на відстані близько 500-700 кілометрів від кордонів з Україною. Тобто, якщо Україна матиме засоби ураження власні відстані до 1000 кілометрів, в принципі, можна абсолютно спокійно знищувати такі підприємства, які виробляють озброєння. Друга важлива складова. Ми бачимо, що санкції, з однієї сторони, вони значно ускладнили можливість роботи військово-промислового комплексу. Разом з тим,
вони знаходять можливості для обходження цих санкцій, для того, щоб отримувати критично необхідні компоненти, не в тій кількості, в якій хотіли би, але при цьому об'єми по деяким позиціям зросли втричі в порівнянні з 22-м роком, наприклад. Тобто ми бачимо, що все ж таки Росія мобілізується, і важливо на сьогоднішній день для світу також мобілізуватися і максимально жорстко обмежувати будь-які можливості реекспорту до Російської Федерації будь-яких технологій, чіпів та інших комплектуючих. Дякую, що допомогли підсумувати. Богдан Долін, це експерт з питань авіації, долучався до нашого ефіру. Рухаємося далі. Все ж таки про політичні ще аспекти, певно, поговоримо. Пане Ігорю, давайте, напевно, говорити про те, яку надалі політику буде сповідувати Китай і щодо Росії, і щодо України. Чим він ще буде дивувати, на які він важелі може тиснути і на що впливати? Китай хоче показати себе всьому світу як глобальний миротворець. Угу. Китай собі ставить заслугу те, що він приєднався до переговорів між Саудівською Аравією та Іраном буквально в останні місяці. Проте саме за посередництва Китаю ці країни, між якими є маса протиріч, кілька місяців тому уклали свою мирну угоду. Це, певно, назвали навіть поразкою американської дипломатії. Зрозуміло, що американська дипломатія також хотіла бути посередником, але якраз в Китаю це вдалося краще. І тому Китай хотів би, звичайно, показати, що його внесок в мирні зусилля, в мирне врегулювання в Україні буде настільки ж вагомим, як це сталося на Близькому Сході. І для цього Китай буде надалі просувати свою модель, яка в частині співпадає абсолютно з нашою формулою миру, що стосується ядерної безпеки, гуманітарних аспектів, але, звичайно, от питання виведення, повне виведення російських військ з території України, воно залишається спірним і воно дискутується, і залежить багато в чому від ситуації на полі бою. Давайте те саме запитання адресуємо Михайлу Якубовичу, сходознавцю. Він з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас. Доброго дня. Ми говорили перед цим, наскільки трансформувалися відносини Китаю з Росією, Китаю з Україною, особливо за час повномасштабного вторгнення. І говоримо зараз про те, яку тактику офіційний Пекін буде сповідувати щодо нашої держави, щодо країни-агресорки в найближчому часі. І, можливо, тоді друге запитання, чи готовий буде Китай іти на певні домовленості, можливо, жертвувати якимись своїми інтересами, аби прогрес такий відбувся, я маю на увазі, в вирішення війни в Україні? Тут потрібно зауважити, що за час навіть останніх декілька років після ковідної історії і так далі в Китаї відбулися свої внутрішні трансформації. По суті, там відбулася така ще більша централізація влади, і Китай зумів і уйгурське питання глобально-міжнародно зняти з повістки дня. І з Тайванем зараз там далеко не все так просто складається, як це раніше виглядало. Що стосується того, що Китай називає українською кризою, на жаль, не дуже адекватно з нашої точки зору. Але річ у тім, що Китаю не потрібна ні перемога Росії, ні поразка. І те ж саме Китай бачить стосовно України. Наприклад, ще перед війною, 2-3 роки тому, Китай певною мірою, ну навіть так з українською владою розвивав непогані стосунки. У нас були там і на рівні агробізнесу, і багато чого іншого. Та і зараз, в принципі, це є. Але що стосується конкретно такого геополітичного виміру, то тут ми бачимо, що Китай збільшив майже в 1,5 рази товарообіг з Російською Федерацією. Китай допомагає Російській Федерації обходити санкції, це вже зрозуміло, хоча не один Китай. Просто якщо там на Киргизстан Сполучені Штати могли натиснути, і то не дуже успішно, то з Китаєм, ну тут складніша ситуація. Тому Китай, по суті, він не буде переходити, мабуть, якихось червоних ліній, говорити там про якусь підтримку зброєю, ну це вже випадку, я не знаю, що там повинно з Росією статися, щоб Китай почав туди поставляти зброю. Але Китай розглядає цей конфлікт Заходу з Росією, він має стати вигодонабувачем, в принципі, ця позиція, вона і не ховається китайцями. Тобто, знову ж, Китай зачаївся на те, щоб грати вдовго. Тобто, Китай цілком влаштовує, якщо війна буде йти ще роками, і, в принципі, сторони будуть виснажувати одна одного, а Китай буде ось
тримати кілька козирів у себе в руках і намагатися грати з чиєю чи іншою стороною, але так само, як і деякі європейські країни, ну, жодним чином не допустити навіть того, що вважалося би поразкою Росії. Чому? Тому що якщо буде десь якийсь такий міжнародний консенсус, чи складеться міжнародне уявлення, що Путін не зберіг обличчя і Росія програла, то чи не буде тоді на черзі Китай? Тобто це вже буде загрожувати безпеці самого Китаю. І ось тут, очевидно, той діапазон дій, в якому Китай буде працювати. І, ну, в принципі, вони вже вибрали свою стратегію, її собі затвердили і будуть десь в цих межах далі рухатися, скільки б ще війна не тривала, рік, два, п'ять, десять. Тобто чекати змін наразі від того керівництва в Китаї, яке є, неможливо, хіба що, ну, з Тайванем буде нова історія і доведеться працювати. Але в найближчому майбутньому, мені здається, Китай тактики змінювати не буде. Викачувати з Росії ресурси і, так би мовити, грати на її боці, але не сильно, щоб можна було в разі чого піти знову в нейтралітет. Пане Михайло, ви кажете, війна може тривати ще роками, і Китай, в принципі, в цьому може бути зацікавлений. У нас була альтернативна думка на початку розмови, яка лунала від пана Ігоря, що насправді Китай теж страждає від цієї війни, і він страждає від того, що його економіка і зовнішня торгівля не розвивається настільки динамічно, як могла би. І він, його економіка втримається, ну, років три, можливо. Такі думки були озвучені. Ви кажете, роками. В чому цей запас міцності Китаю полягає? Ну, запас міцності Китаю полягає в його досить потужній економіці і в тому, що Китай, Захід на даний момент не готовий накладати жорсткі санкції на Китай, і Китай це добре знає, інакше він поводився по-іншому. Те ж саме говорили на початку, коли вводили санкції проти Росії, що ось-ось і все, літаків не буде, автомобілів не буде, нічого не буде, Росія втрималась і навіть показує результати економічного росту, попри всі негаразди. Так, в Китаї дещо впав там рівень національної валюти, зараз курс національної валюти, зараз так само в Китаї спад економічної активності до ковідних часів, але не будемо забувати, що Китай і це пережив. Пане Ігорі, бачите, пан Михайло каже, що насправді це не рік, не два, не три, і міцності Китаю вистачить на роки. Точно маєте що сказати? Катя, я ж не говорив, що Китай розвалиться через три роки. Я говорив, ми не говорили, що розвалиться, але про те, що економіка Китає... втримається, ну... Ну, вона втримається, але будь-яке падіння економіки, воно впливає також на настрої. Незважаючи на те, що китайське суспільство дійсно стало ще більш контрольованим, і соціальний кредит впроваджується вже не лише як пілоти, а й по всьому Китаю, все одно китайське керівництво зважає на суспільні настрої. Якщо середній клас бідніє, якщо відкривається менше підприємств, якщо падає промислове виробництво, це також додає внутрішньої напруги. І я люблю дивитися привітання китайського лідера з Новим роком. Тобто вони якісь дуже конкретні такі. Він дуже перераховує, в якому... Які провінції, що зроблено, всі цифри по середній зарплаті, по пенсіях. Тобто він звітує перед своїм народом. Якби ми не оцінювали, скажімо, ідеологію Китаю, яка відрізняється від української ідеології, але на суспільні настрої, на рівень благополуччя вони дуже зважають. А китайська модель останніх 15 років – це була збільшення внутрішнього попиту. Тобто від того, щоб експортувати дешеві товари по всьому світу, вони перебудовувалися, внутрішній попит. Якщо зараз попит падає, то це є індикаторами певних економічних проблем. Якщо це пов'язано з безпековою ситуацією у світі, китайський уряд буде на це реагувати. Хотілося б повернутися до саміту в Джиді, коли Україна, зокрема, і Саудівська Аравія посадили за один стіл і сполучені представників із Сполучених Штатів і Китаю по обидві руки, так би мовити, і в прямому, і в переносному значенні. Так, і наскільки от взагалі залучення Китаю дійсно до цього процесу обговорень завершення цієї війни без Росії, воно може бути дієвим. Тобто, чи можна завдяки таким глобальним гравцям, як Китай, Сполучені Штати та ще певне коло сильних економік, взагалі вирішити або вибудувати саме дієвий механізм завершення цієї війни на умовах України без залучення Російської Федерації? Як ви вважаєте, пане Михайло?
Ну, мені, чесно кажучи, важко це уявити, окрім сценарію тотальної війни. Зараз ми бачимо, що саміт Джидді, він взагалі пішов уже з передових сторінок преси навіть арабської. Він, ну так, відбувся, власне, піаром Мохаммеда бен Салмана і там ще частини саудівської еліти. Було кілька коментарів, от і все. І про нову зустріч, тим більше тут після саміта, коли Україну наразі не запрошують на G20 в Індію, тобто, ну, наше МЗС каже, що перемовини ведуться, але ж допоки не запросили, бо, мовляв, там економічні проблеми країн, а не безпекові країни, тобто, а не якісь безпекові питання. Тобто, це розмежовується. І я бачу, що, по суті, ну, саміт Джидді – це був такий, знаєте, дипломатичний жест, який виглядав красиво, спроба показати лідерство Саудівської Аравії, але не більше того. То за межі оцих уявлень, як на мене, там нічого не вийшло. Тим більше, ну, навіть зараз ось уже обговорюють надходження до України літаків, там F-16 і так далі. І це з точки зору пересічного там арабського і навіть деяких країнах азійського оглядача, ну, це показ того, що війна йде на ескалацію, це підняття ставок у війні, тобто дипломатичні зусилля, вони не спрацьовують. Те ж саме зернова угода, нібито там зараз відбуваються якісь контакти, буквально ось-ось щось має вирішитись в якомусь форматі, але якщо і це не вирішиться, тобто Катар, Туреччина там разом з Росією почнуть тягати крадене зерно з України, ну то я вже не знаю тоді, як будуть реагувати шановні західні партнери, які, ще раз повторюся, постійно розповідають, що Росія заплатить високу ціну. Я ніяк все цього не побачу. Росія має заплатити. Розуміємо, про що ви говорите. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки, скажімо так, двосторонні відносини між Україною та Китаєм будуть виходити на певні нові рівні. Далі буде дуже цікаво подивитися, як вони будуть розвиватися. Михайло Якубович, сходознавець, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам, що намагалися у таких складних речах розбиратися простими словами. Пане Ігорю, маємо кілька хвилин на те, щоб завершити нашу розмову. Згадували про візит міністра оборони Китаю до Москви, до Білорусі. Чи варто чекати подібного візиту до Києва? Це перше запитання. І друге запитання буде, а чого чекати, наприклад, на саміті G20? Чи буде там питання України піднято і наскільки активно обговорено? Може, вкулуарно хоча б. Хоча б. Що стосується наших відносин з Китаєм, то перший рік війни взагалі все було складно. Але потім відбулася телефонна розмова Сі Цзіньпіня та Володимира Зеленського, призначений посол України. Представник, так. І за підсумками першого півріччя 2023 року Китай є першим торгівельним партнером по імпорту в Україну на 3,5 мільярди. Ми імпортували товарів, це перше місце. А по експорту третій, після Польщі і Румунії. Що, знову ж таки, природні. Тому відносини з Китаєм важливі і економічно, і геополітично. І ми бачимо, що Китай впливає на думку дуже багатьох країн. І в тому числі, звичайно, ми сподіваємося на впливи Китаю в позитивному для нас плані на саміті G20. Як я це бачу, що в Саудівській Аравії Україна представила 42 країнам свою формулу миру і за закритими дверима обговорила деталі цього, що це не просто назви розділів, там є пропрацьовані дуже багато деталей, як це реалізувати. Тобто це реалістична формула. Але представник Мексики взагалі не приїхав в Саудівську Аравію, сказав, без Росії я не буду обговорювати. Представник Бразилії включився онлайн і також розкритикував багато в чому, саме факт відсутності Росії в діалозі. Окей, в Нью-Делі буде вам Росія. Звичайно, це буде не Володимир Путін, але або Лавров, або Мішустін, як вони вже визначать рівень представництва делегації, от він відповість на всі ті питання, які вони мають після спілкування з українською делегацією в Саудівській Аравії. І тому для нас це важливо. Так, це не буде на пленарному засіданні. Дійсно, вони ж вже заявили, що на пленарних засіданнях вони говорять лише про економіку. Але ж ці зустрічі проводяться перш за все для кулуарних двосторонніх розмов, засідань на різних рівнях, в тому числі і на безпековому. Ну, в цілому, якщо підсумовувати, так, от дуже абсолютно з вами погоджуюсь, що певну трансформацію ці стосунки пройшли. Будемо сподіватися, що і у майбутньому побачимо цю позитивну динаміку. Утім, поки що у війні України, Росії проти України, все ж таки терези
більш схиляються до Росії з боку Китаю, все ж таки у якості підтримки. Але це, знову ж таки, не тому, що Китай не так ставиться до України. Це тому, що в Китаї є глобальне протиріччя з Сполученими Штатами Америки. І тому він розглядає цю війну багато в чому як війну Росії проти глобального Заходу. І тому зрозуміло, що він теоретично міг би ще більше допомагати Росії, тому його стримати Китай від втягування в війну, від того, щоб постачати Росії ударні безпілотники, яких в Росії своїх немає, а в Китаї достатньо. Артилерія і артилерійські снаряди того калібру, який використовує російська армія, цього в Китаї дуже багато. І насправді він міг би теоретично це поставляти або напряму, або, скажімо, через Північну Корею. Старі запаси, радянські запаси, вони ж не відрізняються, якого виробництва і хто поставив. І Шойгу їздив в Північну Корею, просив саме такої гібридної схеми поставки. Китайці на сьогодні цього не погоджують. І тому, повторюсь, завдання нашої дипломатії – утримувати Китай хоча б на цьому рівні, того, що Китай вважає нейтралітетом. Дуже важливий підсумок. Дякую вам за нього. Дякую. Ігор Попов, політолог, долучався до нас у студії. Дякуємо, що завітали. Ми будемо рухатися далі, поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті, в контексті, зокрема, очікувань від наступальної операції. Бачимо останнім часом такі тривожні достатньо повідомлення в західних ЗМІ, які звертають увагу всіх, хоча посилання, насправді, здебільшого там на анонімні джерела у тих чи інших владних кабінетах. Утім, тема української наступальної операції в контексті, знову ж таки, повідомлень від Міністерства закордонних справ України про те, що осінь буде дипломатично важка, адже Україну будуть схиляти до перемовин. Про це будемо говорити далі з безпосереднім учасником того, що нині відбувається на українському фронті. Але спершу наведемо наступну інформацію. На лівому березі Херсонщини сили оборони проводять контрбатарейну зачистку ворожих позицій. Про це в ефірі телемарафону заявила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що артилерія противника просунута, і тепер він змушений частіше застосовувати для ударів безпілотники та авіацію. Зараз найефективніше – це контрбатарейна боротьба, і саме тому, що ми зачищаємо і видаляємо артилерію з дуже великих площ, ворог був змушений застосовувати більше авіацію і ударні безпілотники. Ми бачимо це по зведеннях, що вони частіше використовують повітряний спосіб впливу, оскільки ми розуміємо, що з позицій вони вибиті. Тому дочекаємось моменту, поки буде зачищено достатньо території, тоді поговоримо про просування сил оборони. Водночас президент Зеленський пояснив, чому українські захисники не почали контрнаступ ще раніше. Глава держави наголосив, що Україна не мала достатньої зброї та іншої техніки, аби почати активно просуватися вперед. Про це він розказав під час прес-конференції з прем'єр-міністркою Данії Метте Фредеріксен. Наші військові не робили потужних контрнаступальних дій раніше, тому що, чесно, не було з чим. А якщо у вас є дефіцит броньованої техніки, дефіцит танків, то все дуже просто. Ви просто втратите людей. Можете загинути тисячі людей. Це дуже складно, складний процес. Ми, не втрачаючи нашої мотивації, йдемо вперед. Я не можу сьогодні критикувати наших партнерів, тому що я сьогодні, як і кожен українець, отримую підтримку від наших партнерів. І тому я можу сьогодні бути за таку підтримку тільки вдячним. З нами на зв'язку Олександр Морозов, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, вітаємо вас і принагідно дякуємо за той подвиг, який робите ви і ваші побратими. За те, що ми можемо вести цей ефір, спілкуватися з вами. Друзі, усім нагадуємо, що у Збройні сили варто не лише вірити, а й допомагати. А й допомагати всіляко. Хто чим може. Отже, пане Олександре, що можете сказати тим, хто нарікає на те, що швидкість наступальної операції якась не така, треба швидше, треба потужніше. Що ви можете їм сказати? Боже, що я можу сказати? Я можу сказати, що якщо не влаштовує якусь швидкість будь-якої операції, ви просто берете, стаєте учасником цієї операції і приймаєте в ній участь. Ви своїм особистим прикладом показуєте, як потрібно. Якщо когось за
останній час, мабуть, від часів Другої світової війни, ну, не було такого масштабу воєн на сухопутній території. Ну, тобто, якщо тактика В'єтнаму і Іраку – це була просто безщадна авіація, яка знищувала противника, тільки після цього заходила там техніка і піхота, то в нас, на жаль, з тим трошки кульгаємо ми, можливо, навіть на дві ноги. Ну, можу собі дозволити це сказати. А якщо когось з його дивана не влаштовує щось, ти береш свою п'яту точку, відриваєш від дивану, несеш її військомат, несеш її військову частину, проходиш спецпідготовку, ідеш і показуєш, як потрібно. А от в контексті того, що Україні пообіцяли, зокрема, з 60-ків винищувачів, наскільки не вистачає реально зараз підтримки з повітря? І, ну, от, ми ще ці борти не отримали, а утім, за вашими от уявленням, наскільки вони реально можуть там полегшити життя нашим військовослужбовцям на фронті, зокрема, в контексті там штурмових якісь дій? Ну, дивіться, у нас є трошки, знаєте, така національна забава, ми хочемо все і зразу, а получаємо нічого і потрошки. Ну, не може бути, що щось відбувається по щучому віленню, по чиємусь хотінню. Навіть при наявності тієї ж самої льотної техніки потрібно, має бути повне забезпечення в вигляді її обслуговування, в вигляді постійного боєкомплекту, щоб не витрачати час, щоб не було простоювань. І, ну, не може ж бути такого, що там прилетіла авіація, все зробила, а там ви далі як хочете. Це має бути скоординована взаємодія між всіма підрозділами і родами військ, які виконують те чи інше завдання в тому чи іншому секторі. У нас дещо викривлене розуміння людей взагалі про хід війни, для чого, що робиться, як. Ну, тобто, якщо у вас є якийсь вільний час, можете вимкнути телевізор і почитати трішки там історії і будь-чого, що зробить вас ближче до цієї війни, до цього дійства, яке зараз відбувається. А от якраз про те, чим можна займатися у вільний час, поки ти ще ведеш цивільне життя, окрім того, щоб читати історію, що можете порадити тим, от, окрім читання, тим, хто ще не отримав мобілізаційного листа, для того, щоб, ймовірно, підготуватися до того, коли прийде, там, наприклад, ваша черга брати участь у бойових діях? Ну, слухайте, якщо в нас є якісь певні екземпляри, які вважають, що вони... Чи їх це мене і вони відсидяться? Ні, їх не мене, вони не відсидяться. Це безпосередньо та війна, в якій прийдеться участь брати абсолютно всім. І немає значення, ти там народжений ти для війни чи не народжений ти для війни. Ну, тобто, трошки не досить коректно, але як би там не було. Ну, чому сержант Морозов має 3 рази ходити в армію, а там якісь... Вася Пупкін має жодного разу не ходити, він ходить в зал, качає сісічку, він п'є там лавандовий раф на молоці з безлактозної корови. Ну, типа, прийдеться в цій війні приймати участь всім. І неважливо, ти там син депутата, прокурора, будь-кого, є там в тебе якісь бронь чи немає. Ну, ця війна надовго. І люди це повинні розуміти уже. Ну, тобто, їм, звичайно, там зробили промивку мозгів, там, 2-3 тижні, і все закінчиться. Не закінчиться. Будьте готові до критичного розвитку подій, а буде, як буде. Пане Олександре, от, власне, для цих людей, що порадити, там, байдуже ти син депутата чи проста людина зі спального району одного з українських міст, проходити, напевно, якісь навчання, вивчати, напевно, такмет, ходити, можливо, на стрільби. Що ви такого предметного порадите цим людям? Навіть я, попри свій досвід, починаючи там з 11-12 року в елітному полку десантно-штурмовому, попри 14-15, з перших днів участі в цій кампанії, все рівно тактика змінюється, як наша тактика, так і тактика ворога. І тобі доводиться постійно вчитися і навчатися. Ми, коли повертаємося там з виконанням бойового завдання, якщо ми були не в складі всієї роти чи всієї групи,
Ми розбираємо, моделюємо ситуації, в які нам довелось потрапити, і ми вивчаємо з особовим складом, ми підготовлюємо весь особовий склад для того, щоб вони могли орієнтуватися там в таких умовах, в яких була там та чи інша частина нашого підрозділу. А звичайним людям, які ще не у війську, ну, потрібно вміти надати першу допомогу собі і своїм побратимам, потрібно, ну, тобто, знаєте, от мене вибішує дещо. У нас нет вихідних, ми усталі, ми хочемо відпочинку. Дуже добре, що вихідні є в ЗСУ. Дуже добре, що всім треба якогось відпочинку, бо людина втомилася з 8 до 6 бути на роботі, щось там якісь папірці перекладати зліва направо. У вас є куча можливостей, у вас є куча вільного часу. Ну, тобто, немає чим зайнятися, йди в пір. Немає що робити, бери качайся. Не знаєш, що робити, бери читай. От ви сказали, що змінюється тактика не лише наша, а й противника. Можете про той напрямок, де ви зараз, можна без уточнень, просто розказати про те, от, наскільки, про динаміку цих змін у тактиці ворога, можливо, до якихось хитрощів вдається супротивник для того, щоб там нанести... Слухайте, війна взагалі побудована на тому, що хто кого перехитрить в той чи інший час. Стосовно хитрощів, ну, там далеко не секрет, що противник почав робити відхід своїх окопів, і після заходу наших підрозділів в їхні окопи вони почали дистанційно підриватися. Все. Це також зміна тактики. Кожних 3 місяці вони оновлюють свої методички, свої напрацювання. Вони вчаться безпосередньо на практиці, вони аналізують, вони моніторять те, що відбувається. Оця ехімерна іпсошна незрозуміла штука, там ваньки і ще всяке остальне. Ну, слухайте, ну не буває так. Якщо та навіть хай він там буде якимось, вибачте, на слові ракітом, але якщо в цього ракіта є автомат, це вже потенційна загроза твоєму життю. І оце там таєння ворога і недооцінка його, ну це також зіграло досить велику проблему в населенні, тому що спочатку людям розказали, що вони ж ніхто ні о чому. А тут якби виходить, а щось тут не так сталося, як гадалося. Я взагалі такий би, що нам потрібно якось з інформаційною політикою трошки розібратися, чи ми до умних, чи ми до красивих. Тому що вводити людей в оману якимись там наративами, як в нас все прекрасно, краще сказати правду, якою б вона болючою не була, і спільними діями приймати спільне вирішення в перемозі в цій війні, а не мільйон на свою, а всі остальні сидять на це там, тік-току дивляться в телевізорі, будь-де інде. Ну, тобто, ну, от ми дякуємо вам за те, що ви якраз і намагаєтеся пояснити реальний стан речей. І про це хотілося б ще трохи почути детальніше, зокрема. Пане Олександре, можна вас запитати про те, що допомагає вам і вашим побратимам в оцих умовах, в умовах, які ті, хто в тилу, не може собі навіть уявити, ті, хто ніколи не бував напередку, він не може навіть нафантазувати собі щось подібне. Що вам допомагає триматися там? Ну, що допомагає? Внутрішня мотивація, підготовка, побратими, які з тобою. Ну, тобто, неважливо, куди ти йдеш, важливо, з ким ти йдеш. Ну, знаєте, я сьогодні перший день у відпустці, і я себе набагато дискомфортніше відчуваю там в Дніпрі, чи в Києві, чи будь-де інде, поруч з незнайомими людьми, які так до цієї армії, до цієї війни не дійшли. Я це набагато комфортніше почував в підвалі в Оріхові разом зі своїми хлопцями, чи там десь в якихось траншеях в сірій зоні і будь-де інде. Пане Олександре, ми знаємо, що часто на фронт пишуть листи і шлють подарунки. Маленькі сувеніри, які підтримують там бійців під час обстрілів, під час
того, що чинить ворог. Ми знаємо, що у вас якась була особлива історія з Янголятком. Ви можете про неї розказати наостанок? Да, можу. Колись, у 2014 році, я вийшов з військової частини, я їхав десь в місто, і маленька дитина мені просто в маршрутці подарувала маленького такого ангелочка. Ну, я, типу, такий положив його воєнник, і він, в принципі, він пройшов зі мною абсолютно ці гарячі точки, був на всіх місіях, починаючи там з Донецького аеропорту. І щось я так перебирав речі, знайшов цього ангелочка, згадав. Ну, я написав пост, ну, думаю, типу, може віднайдеться. І да, ось цей хлопчик, який колись мені його подарував. Я сьогодні, оскільки їду у відпустку в Вінницьку область, поїхав через Житомир для того, щоб з ним зустрітися і подарувати йому щось від себе. Боже, це зворушлива історія. Потім давайте зустрінемося якось в ефірі, ви розкажете її продовження. Дякую вам надзвичайно, Олександр Морозов, військовослужбовець Збройних сил України. Був з нами на зв'язку, говорили про важливі речі, і, зокрема, про стійкість, неймовірну дивовижну стійкість, яку демонструють наші військові, яка дивує увесь світ. А цю годину з вами трішечки покращувати світ, сподіваємося, допомагали Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що були з нами. Ефір триває.